В області діє понад 600 підприємств, майже половина з них – промислові. Тільки за минулий рік реалізували продукції на більше, ніж 11 мільярдів гривень. Відповідно, і більше інвестицій залучають промислова та швейна галузі. Машинобудування, тому що у нас є такі потужні підприємства, вони працюють повністю на давальницькій сировині, вони як інвестують, так і експортують готову продукцію. Тому це є перше, а друге – це є швейна промисловість. Ми так знаємо багато, що в нашій області, що це відомі бренди, вони також працюють на давальницькій сировині і вони обширюють, розширюють і хочуть інвестувати. Не меншим попитом за кордоном користуються сільськогосподарські товари. Зокрема, імпортуються країнами Сходу. Є квоти на молочні, свинина, птиця і цукор. Це найбільші квоти, які на сьогоднішній день вони найбільше експортуються. Країнами Сходу маємо багато по сільськогосподарських продукціях, і з країнами Сходу також є багато по взуттєвій, тканіновій. Завдяки сусідству з Європою є можливість отримувати гранти. Нині Закарпаття бере участь у трьох програмах – Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Польща, Білорусь, Україна та Румунія, Україна. То участь у цих програмах ми беремо як прикордонний регіон. Це дає нам великі перспективи в тому плані, що співпраця із регіонами цих держав сусідніх дає можливість залучити кошти міжнародної технічної допомоги. Ми будемо мати проєкт 5,5 на реалізацію проєкту розвитку будівництва і розвитку сфери фтизіатрії, будівництва туберкульозної лікарні у Нижній Апші. Для організації Закарпаття теж є хороша новина. Вони можуть залучати закордонні інвестиції для своїх стартапів. Ця організація повинна передбачити 10% співфінансування. Тобто, чим більше коштів вона хоче залучити, тим більше вона мусить зрозуміти, що 10% вона мусить класти своїх грошей. Оце такі два нюанси для того, щоб взяти участь у програмі. Неприбутковість цієї організації, неприбутковість проєкту, проєктної заявки і співфінансування. За рівнем економічного розвитку в Україні наша область займає 6-ту сходинку. Закарпаття офіційно має транскордонні зв'язки з 14 єврорегіонами, серед яких прикордонні країни Європи та Чехія, Німеччина, Сербія, Хорватія. У майбутньому до цього переліку має приєднатися іспанська провінція Кастильйон.